Hello guys, I'm Кузьмас, і сьогодні я роблю спідран по Емілі. Ну, по голові Емілі. Так, перша попитка, перше життя, можна взагалі не паритись, можна все відкривати, якщо чесно. Ну, от коли у вас перша попитка, у вас їх є, якщо ви не знаєте, 3, то ви можете взагалі не паритись. Так, бляха, берись! Вон, берися! Фух. Що за відром? Відро. Угу. Так, чекаємо сигнала. Та шумлю я тут, і що? Подумаєш. Так, зразу же ось цей приміняємо. Все, можна взагалі не паритись. Реально, можна взагалі не паритись. Роздробники не додавайте, будь ласка, щоб у нас було одне життя в цього всіх персонажів не хочеться. От я, кстати, маску клоуна получив, тому що пройшов гру ось цю другу голову за 6 минут 35 секунд. Тому я тепер крутий, в мене є всі секретні маски і костюми. І все в мене тепер взагалі є. Так, от мичка. Угу. Так, ага, що нам потрібно? Ванну. Так, окей, тут теж треба все робити нормально. Угу. Ага. Блін! Та йо, ви дуже мать! Ну все, вкрали чайник, починаємо заново. Коротше. Так. О, удачно, вже повезло. Ага. I need to find the way out. Так, йоп. Ага. Так, точно. Так, окей. Якщо йдемо за відром. Ось вона буде. Фак! Ось тоді сигнал буде, да? Да. I need to get back to the cell. Так, приміняємо. Так, тут щось є. А, нічого немає. А? Ми не встигаємо. Нічого немає. Я не встигаю. Встиг. Це самий початок, а в мене вже стільки предметів. Зараз ось сюди підійду, тому якщо він мене отравить, то я тут зареспаунюсь біля двері, а нам це потрібно. О, ще ось це, щоб швидко відкрити. Та давай вже трави. Так. Так, ага. Відро. Ага. Чи ні? То ж лише. А як ця штука називається? Масленка? Чи що це таке взагалі? Окей. Так, окей, тепер треба предохранителі. Я можу встигнути. Все-таки тут... А, бляха, точно ножиці. Такий, ти чого там шумиш? Ти що? Чуть в капкан не попався? Чи мені так показалося? А, закривай двері. Ось ці двері треба, щоб були відкриті. Ну, ладно, все, в принципі, встигаю.
Та й в мене ще є третє життя, а це тільки друге. Тут було все норм. Вже 2 минути пройшло. Капець. Та ти приходиш там вже Now чи? wait a second. А я там нічого не робив, чесно. Someone was here. Ух, йому Mind's playing показалось. tricks on me. Що це таке? Я йому самий трешовий костюм якийсь зробив. Клоун з маскою лікаря. Фу, з маскою лікаря. Лікар з маскою клоуна. Так, сюди. А, да, я вже поставив. Получається, йдемо до ліфта. Так, нам потрібна ось ця штука, а то вдруг помітить такий. Я б боявся, що це капкан. А, 24 вольта. Точно. Тут ось так просто треба поставити і. Ну, як бачите. А? Так. Я відправляюся обратно. Так, давай уже 3 минути пройшло. Прикиньте, я щось це за 5 минут пройду. Well, wait a second. А нікого тут не було. Someone was here. Не було нікого тут. Вийду отсюда. Вийду Мама, отсюда. it's playing Побійник tricks on ти. Угу. Так, просто. Так. Угу. Так. Ладно, все це закриваємо, а то що вдруг такий а то що вдруг такий кудись зайде і. Ага! Так, 4068, 4068, 4068, 4068, 40. 4068. you making? 4068. I need to look him up when he's 4068. inside the room. 4068. 4068. 4068. 4068. 4068. 4068. Може. Давай. 4068. Come on. Ага. До шара, що тобі світло виключить. Ай, ладно. 4068. Може. I need to get out of here before he breaks in. Так, окей. Ага, виламуєш двері. Ну, виламуй. Come on, think faster. Давай! За 6.18! Новий рекорд! Новий рекорд 6.18. Ладно, ух. Пройшов я другу нову метель. Я її за 6 минут пройшов. Прикиньте? Ладно, давайте я покажу вам, що в мене реально все є секретне. Тут. От реально все є секретне. Навіть клоун. От. Клоун цей. Я ще до нього наряд якийсь клоунський. Так. О! От ось такий клоун в мене. Ладно, все. Награвся я вже в метель. Ну, а так як я проходжу другі голови, ви вже бачили. Скоро пройду четверту. Усім пока-пока. Чому я говорю постійно 2 рази пока, я що, тупий? Ладно, все. Коротше, всім пока.